Італія відмовилась приймати човен зі 140 мігрантами. Міністр внутрішніх справ заявив, корабель може вирушати куди завгодно. І закликав до боротьби з угрупованнями, які переправляють біженців до Європи. Долею судна тепер опікується організація з допомоги мігрантам. Вони звернулися до інших європейських країн. Зараз корабель дрейфує у Середземному морі і чекає на відправлення у безпечну гавань.